Настав час для деескалації. Президент Сполучених Штатів Джо Байден звернувся до нації на тлі запроваджених проти Росії санкцій. Глава Білого дому говорив про втручання Москви в американські вибори та кібератаки. Висловив стурбованість мілітаризацією окупованого Криму та нарощенням сил біля кордону України і закликав Росію утриматися від агресії. Президент Байден також наголосив, що Вашингтон бажає діалогу з Москвою, але агресія проти інтересів Америки та її союзників матиме відповідь. I affirmed U.S. support for the sovereignty and territorial integrity of Ukraine. Я наголошую на підтримці суверенітету і територіальної цілісності України. І я наполегливо закликаю утриматися від агресії. Час для деескалації настав зараз. Шлях вперед – це дипломатичний процес. Ми хочемо конструктивно рухатися цим шляхом. І я хочу сказати, що в інтересах США співпрацювати з Росією. Ми будемо це продовжувати, але якщо Росія намагатиметься нашкодити інтересам США, то матиме відповідь. Ми завжди будемо захищати свою країну, наш народ та наших союзників. Our people and our allies. Напередодні Сполучені Штати оголосили про надзвичайну ситуацію в нацбезпеці на тлі російської загрози. Водночас оголошено про висилку з країни 10 російських дипломатів, запроваджені санкції проти причетних до окупації Криму, втручання в американські вибори та кібератак, організатором яких названо Службу зовнішньої розвідки Росії. А з 14 червня американські компанії не зможуть купувати російські облігації. Покрокове виконання Мінських угод обговорять 19 квітня. Це підтвердив президент України Володимир Зеленський після зустрічі з президентом Франції Еммануелем Макроном та канцлеркою Німеччини Ангелою Меркель. Так звані кластери обговорять на засіданні радників глав держав нормандського формату. Президент заявив про загострення на Східному фронті та сподівається повернутись до режиму припинення вогню. І підкреслив, що жодні перемовини без України неможливі. Ми наближаємось до наступного засідання Н4. Вважаю, що воно можливо. 19 числа цього місяця буде засідання радників Нормандської четвірки. Будуть обговорюватися низка питань. Перш за все будуть обговорюватися кластери. Це те, про що ми говорили декілька місяців тому, що будуть зроблені кластери. Кластери зроблені французькою, німецькою стороною, зараз з доповненнями України. Окупаційний суд Армянська відмовився припинити розгляд сфабрикованої справи проти лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва за звинуваченням в буцімто незаконному зберіганні боєприпасів. Про це клопотав його адвокат Микола Полозов. Він стверджує, що слідчий сфальсифікував висновки експертів, заявивши, що набої до рушниці буцімто заборонені для цивільного використання. Хоча про це в експертизі не йдеться. Крім того, окупанти звинувачують Джемілєва в нібито спробі незаконно потрапити до Криму з Херсонської області 3 травня 2014 року. В ходе сегодняшнего судебного заседания защита после исследования судом экспертизы оружия и экспертизы патронов, выполненных с переводом на русский язык, ходатайствовала о прекращении уголовного дела в отношении Мустафы Джемилева за отсутствием состава преступления в связи с тем, что следователь фактически сфальсифицировал в обвинительном заключении сведения, сославшись на эти экспертизы. Однако в удовлетворении этого ходатайства суд отказал, сославшись на формальные основания. 300 годин виправних робіт. Окупаційний Севастопольський міський суд залишив в силі покарання Руслану Бекірову. Його окупанти вважають винним в наданні неправдивих свідчень. Руслана Бекірова схопили влітку минулого року. Чоловік буцімто дав неправдиві свідчення щодо засудженого до 17 років ув'язнення у справі про так званий тероризм Енвера Сейтосманова. У серпні 2019 року під час розгляду так званої справи Енвера Сейтосманова по суті, Руслан Бекіров, виступаючи в залі Південного окружного військового суду як свідок звинувачення, заявив, що був вимушений дати свідчення проти Сейтосманова через тиск з боку ФСБівців.
Но я напомню, что Руслана преследуют только из-за того, что он отказался оговаривать политзаключенных, в том числе Сейт Османова, а когда у него под принуждением выбили показания, да, выбили подписи под показаниями, он не испугался и заявил об этом военно-следственный комитет и публично заявил о преступлениях, которые были совершены в отношении Руслана. На сегодняшний день я намерен после получения решения направить уже кассационную жалобу на данный приговор. И в дальнейшем у нас еще параллельно идет тяжба по поводу привлечения к уголовной ответственности сотрудников ФСБ, которые вот выбивали показания у Руслана. Окупанти гатили по українським позиціям в районі Майорського з мінометів 82-го калібру. Там же фіксували проліт безпілотника окупантів. Неподалік Новозванівки ворог бив з гранатометів різних систем, а поблизу Новгородського закидали заборонені протипіхотні міни ПОМ-2. Серед українських захисників втрат немає. А розвідка повідомляє, що російська пропаганда нині знімає низку псевдорепортажів, щоб залякати цивільне населення на окупованих територіях. Мовляв, це Україна збирається розгорнути повномасштабну війну. Для зйомок фейкових репортажів імітують ремонт бомбосховищ медичних закладів. Також посилюють режим охорони адміністративних будівель та об'єктів зберігання продовольчих резервів. При цьому фінансові затрати на проведення робіт в окремих випадках завищують у десятки разів під приводом нібито екстреної підготовки до введення режиму воєнного стану. Водночас серед місцевого населення поширюються чутки, що необхідно самостійно робити запаси води, продуктів харчування, ліків і пального. Туристична екзотика по-російськи. Тепер в окупованій Ялті замість круїзних лайнерів бойові кораблі. До набережної пришвартувався малий ракетний катер Чорноморського флоту «Вишній Волочок». Озброєний ракетами «Калібр» і прикрашений святковими прапорцями. Так окупанти вирішили відзначити День визволення Ялти від нацистів 16 квітня 1944 року. «Вишній Волочок» обладнаний установкою для пуску 8 крилатих ракет «Онікс» і «Калібр», які здатні вражати наземні цілі на відстані 1500 кілометрів. Одне з його завдань – спостереження за кораблями НАТО в Середземному морі. Цивільним влаштували екскурсію по кораблю. 17 479 пацієнтів з COVID-19 виявили в Україні минулої доби. Одужали 12 054 людини, а ще 438 людей померли внаслідок хвороби. Найбільше нових випадків зафіксовано на Харківщині, Одещині, Дніпропетровщині, Львівщині та в Києві. А Україна отримала першу партію американської вакцини Pfizer. 117 тисяч доз препарату отримають персонал і мешканці будинків для літніх людей, потім надзвичайники та прикордонники. А міністр охорони здоров'я Максим Степанов жаліється на брак вакцини у світі, через що зриваються угоди на постачання. Наступні партії 10 мільйонів доз вакцин Pfizer за прямими поставками очікуємо починаючи з травня-червня. Загалом у нас за поставками від різних виробників законтрактовано 32 мільйона доз вакцин. І ми продовжуємо контрактувати далі. Лише в цьому півріччі за проплаченими контрактами, без рахування ініціативи COVAX, ми вже мали отримати 3,9 мільйонів доз вакцин. Але контракти і поставки зриваються по всьому світу. А в окупованому Криму за 2 тижні вдвічі зросли темпи захворюваності коронавірусом. Лише минулої доби на півострові окупанти зафіксували 123 нові випадки COVID-19. Ще 5 померли. Втім, окупаційні урядовці не поспішають з карантинними обмеженнями, щоб убезпечити людей. Ба більше, там сподіваються на масовий наплив відпочивальників у травні. Заради них в Алушті навіть вирішили обмежити водопостачання місцевим жителям. Все для того, щоб вода була постійно в готелях і санаторіях.